Просто зараз розпочинається брифінг. Прямо в прямому ефірі. Я прошу, давайте доєднаємось до нього. Результаті падіння гелікоптера на дитячий садочок в місті Броварим підтверджено загибель 18 людей, серед них троє дітей. Більше 20 людей знаходяться в лікарнях, в тому числі і діти. Декілька з них в реанімації. Зараз продовжує ДСНС свої роботи по розбору завалів. Дай Боже, щоб там, звісно, нікого з дітей чи дорослих не було, але все ж таки працюємо швидко для того, щоб якнайшвидше дістати перекриття, які впали в дитячому садочку в одній з секцій. Ми підтверджуємо загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ і міністра Монастирського, а також заступника міністра Єніна і держсекретаря Міністерства внутрішніх справ. Ну, більше подробиць будемо надавати після роботи ДСНС протягом найближчих днів. Я думаю, що пан Кулеба може більше подробиць по також і постраждалим надати, і поліція також надасть вам подробиці. Говорили, що 9 людей було в гелікоптері. Ми так розуміємо, що це була якась делегація? Так, 9 людей, вони попередньо загинули, які знаходились в гелікоптері. Саме всі інші – це діти, які були тут, і дорослі, які також були на території, заводили своїх дітей і поруч були. Ну, це вже слідство покаже, що, коли, куди, хто йшов з них. Є інформація, скільки дітей знаходилося в садочку і скільки евакуювали? Так, зараз перераховують дітей, перерахували попередньо. Ну, я думаю, всі розуміють, що така ситуація, там емоції і так далі, але ми розуміємо, дітей відразу евакуювали з садочка і перевезли в інше приміщення для того, щоб вони були в одному приміщенні, їх там перераховують, зв'язуються з родичами для того, щоб їх забрали. Так скільки дітей рахується як зниклі безвісти? Поки що немає в нас інформації про зниклих безвісті дітей. Йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає. Але продовжуються роботи по розбору безпосередньо завалів в садочку. Is there information what was the purpose of flight? Яка мета польоту? Давайте це, я думаю, ми пізніше будемо говорити. Ну, звісно, це мета по справах в одну з точок, можна так сказати, гарячих, яка є у нас в країні, де проходять бойові дії. Туди відправлявся міністр внутрішніх справ. Більше подробиць ми трохи пізніше надамо цього приводу. Причина з вертольотом чи якась? Бо кажуть вже про туман, там, ну, розповсюджують таку інформацію. Я думаю, що ви більше скажете. Тут перше треба сказати, що зарано робити висновки, зараз вже розпочато кримінальне провадження, і слідчі, і служби безпеки України, Національної поліції, ДБР зараз будуть працювати. Одне можу вам сказати, що дуже буде великий об'єм слідчих цих дій, щоб з'ясувати всі обставини. Але є прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінію 102 або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування. Але казати, що до вертольота, це можна казати лише після проведення відповідних експертиз. Скажіть, чи підтверджується інформація, що вертоліт начебто загорівся у повітрі вже? Ця інформація є лише по слухам, вибачте, що так скажу, процесуально, якщо це буде відфіксовано, навіть якщо будуть такі свідки, звичайно, ми будемо рухатися у цьому напрямку. Я впевнений, у слідства буде не одна версія, що відбулося саме сьогодні вранці. Це вертоліт ДСНС? Так, ще запитання? Попередньо, так, це вертоліт ДСНС. Це можете назвати остаточні на зараз цифри по загиблих? Остаточні, точні, що це назва цього вертольота, це технічне питання, яке буде надане згодом. Скажіть, будь ласка, вибачте, які зараз на цю хвилину цифри по загиблих та поранених? Ви сказали про це, якщо можна повторити. Ще раз скажу, що було 18 на даний час, ми маємо тіл загиблих людей. Ну, я підкреслюю, що розбори завалів тривають, ДСНС, ви бачите, працюють. Ще периметр він оточений. Будь ласка, ще раз говорю, звертаюся до людей посприяти правоохоронцям, ДСНС і слідчим органам в розкритті цієї трагедії. Із цих 18 скільки дітей? Троє. На даний час троє дітей. Скажіть, 9 людей делегація, троє діти, а ще шестеро людей. Це двоє пілотів, так? Попередньо, давайте так ми скажемо, що на борту було 9 осіб. От 9 осіб зараз буде тривати ідентифікація, і якщо з'ясовувати ці підстави, це вже покаже слідство. Is there identification of children? Who are they? Є вже визначено, хто ці діти загинули?
Поки не визначено. Зараз ця триває робота, зараз будуть під'їжджати рідні, близькі, їм буде надаватися допомога, з ними будемо працювати і далі вже близько до вечора можна буде сказати більш детальну інформацію. А шестеро людей, які загинули ще, це працівники дитячого садочка чи місцеві жителі? Дивіться, ну я думаю, всі розуміють, у багатьох є діти, що ранок батьки вели дітей до садочка, і діти також, хтось на вулиці був, хтось вже у садочку, тому трохи пізніше надамо інформацію, хто саме з дорослих, загинувших яких, після того, як прийде ідентифікація, буде подробиця. Я думаю, всі розуміють, що це могли бути і перехожі, які просто проходили, і батьки, які вели своїх дітей до садочку самого. А на борту знаходився все-таки міністр внутрішніх справ, чи розглядаєте ви версію теракту? Ну, Служба безпеки, а також Національна поліція займається цим питанням. Є кримінальне провадження, згідно якому будуть зроблені висновки, що це саме було. Пане Кріле, питання, можливо, трохи цинічне, але це важливо в розумінні сьогоднішнього дня. Зараз система МВС працює, продовжує працювати. Тобто, для всіх, коли люди чують, що загинуло керівництво, одразу питання. У нас МВС – це і власна оборона України в тому числі. Структура МВС, як працювала, так і працює, я думаю, що ви і самі бачите, і керівництво, і органи Національної поліції тут знаходяться, тому це ніяк не буде впливати на роботу ні Національної поліції, ні ДСНС. Дякую.